засідці. Я бачив, як загинули три моїх побратими безпосередньо, за якими я там йшов. Можна назвати це боєм, да. Тривав десь біля 5 хвилин, взагалі стрілковий бой з безпосереднім контактом з супротивником там відбувається дуже стрімко. Ну, у ті часи, тобто там 5-10 хвилин, і потім або атакуюча сторона відходить, або вона захоплює позиції, там і таке інше. Тобто, ну, автомати мало що там вирішують взагалі. Я почав весь час змінювати позицію, просуватися, відстрілюватися, там і таке інше. І цим пересуванням я потрапив в таку канаву. Там я зупинився, приготував гранату, тому що полонений не розглядав до себе. Ну і так, як я залишився сам, почав чекати. Пройшло десь 15 хвилин, група зачистки не пройшла чомусь. Тобто я їх очікував десь за півгодини після цього. Я обережно вийшов, вже виповз, можна так сказати, і почав перевіряти, чи є ще живі люди. Ну і натрапив на Євгена. У нього було 4 поранення кульові і нижче спини, скажімо так. Одна пуля потрапила, як потім з'ясувалося, там біля лівої нирки. А ще 2 пройшли, ну, скажімо так, розірвали м'які тканини, але шкоди не заподіяли такої, та там не потрапили в якісь життєві там важливі органи, але була сильна кровотеча. Ну і так як ці рани на спині і внизу, ну, він не міг себе не перев'язати нічого, він просто лежав і стікав кров. Відповзли ми в цю канаву, там я його перев'язав. Це такий був, ну, більш-менш безпечне місце, тому що окопуватися ми не мали чим, тобто викопати собі окоп чи щось таке. А на відкритій місцевості, навіть у посадці, залишатися не можна, тому ми відповзли туди. Благо, Євген міг рухатися. Там обробили його рани, дали першу необхідну поміч, там зупинили ту кров. Як ми, перемотали. Зупинили, не зупинили, перемотали. І стали міркувати, що ж ми будемо робити. Я наполягав на тому, щоб виходити увечері. Ось. Але куди йти взагалі, де ми, що ми, як ми, де наші позиції, де не наші, ми просто не розуміли. У Євгена, як виявилося, був телефон. Дуже обережно ми його включили, і якось так нам вдалося. Або ми потрапили в такий період, що не працювала РЕП, або там, ну, я не знаю. І нас позиціонувало, що ми знаходимося в 30 кілометрах від Бахмута. Вирішили, що потрібно буде йти вночі. І десь біля там 8:30 вже почало сутініти. Ми почали рух. І за 10 метрів ми зрозуміли, що ми нікуди не вийдемо. Перший Євген був взагалі дуже слабкий. Не міг рухатися, а ще й нести автоматну зброю. Там, нести на собі бронежилет – це було неможливо. І Євген попросив, що каже, давай зачекаємо деякий час. Я буду, тобто я отримаю якісь сили. І після цього будемо намагатися виходити. Вибору в мене не було. Ну і ми залишилися вдвох. Зранку, коли тільки почало сутініти, десь біля 5:00 я пішов, подивився, позбирав з хлопців
всю перев'язку, подивився, чи може є ще там поранення, чи там хтось залишився, нікого не залишилося. Знайшов тіла, які знайшов, тобто шістьох хлопців. І повернувшись всім скарбом, з перев'язками, там, з водою, яка там була, там залишки таке. Ось ще раз перев'язав Євгена. А ще ночі розпочався такий дуже потужний лівень. Ми промокли насквозь. І під утро було ще дуже-дуже холодно. Це все межувалося з постійними галюцинаціями. Ось. І ну, взагалі так було не дуже приємно. І у такому стані ми пробули там 11 днів. Нам повезло, що на хлопцях ми знайшли, наприклад, такі речі, як там крем від комарів. Це взагалі нас рятувало. Потім ми позбирали, я ж кажу, всі аптечки, які тільки знайшли. Тобто у нас був перев'язочний матеріал, щоб хоча б робити перев'язки. Дуже повезло, що залишився в мене антисептик такий, спреєм для рук. І ось цим антисептиком ми оброблювали ці рани. Те, що ми зібрали, там залишки того сухпаю, там, ми на весь цей період розтягували. І десь на сьомий день ми зрозуміли, що харчування нам не вистачить. І ми побудували такий собі маршрут, зрозуміли, що нам потрібно йти в обхід всіх позицій ворога, що ми зараз знаходимося в тилу. І нам потрібно, я ж кажу, йти великим таким крюком в обхід і йти на Бахмут. Бо інших населених пунктів ми просто не розуміємо, де. Маршрут, який ми собі проклали, він складав десь близько 100 кілометрів. І з нашим темпом, зі зброєю, з їжею, водою, яка залишалася, з боєкомплектом, з нашими темпами ми так десь розрахували, що десь будемо йти не більше 10 кілометрів за день. Ось. Тобто ці залишки нам потрібно було розтягнути на 10 днів по шляху. І десь з сьомого дня ми почали вживати вже в їжу там пшеницю, яка росла біля цієї посадки. Ще нам повезло, що десь чи 5 червня щось таке, вночі пішов дуже сильний такий лівень, і нам вдалося в пончо зібрати десь біля, за допомогою пончо, це така ну, накидка, плащ, можна сказати, від дождя. За допомогою цього плаща нам вдалося зібрати десь біля 10 літрів води цієї дощової. Це нас врятувало просто. Я до сих пір взагалі не розумію, як на якомусь такому внутрішньому стержні у Євгена не розпочалося ані жар, ані там, ну, ані гангрена там, або щось таке інше. Тобто я кажу, ну, це дуже, дуже таке дивне, дивні обставини. Але ну, це нас тут теж також врятувало. Тобто, на 11-й день увечері почули, що немає у повітрі ніякого, ну, ні дронів, нічого, тобто повітря чисте. І на, просто на страх і риск перебігли через поле, потрапили в іншу посадку. Тобто ми вже почали рух у тому маршруті, який для себе проклали. Це було десь, почали ми рух десь біля 7:30 вечора, і там десь 3 кілометри ми долали майже 1.5 години, тому що Євген ну, не міг довго не йти, не бігти, тобто йому потрібен був весь час відпочинок. Потрапили в іншу посадку, я ж кажу, там переночували. По інтенсивності бойових дій зрозуміло, що десь, ну, десь
біля цього ми знаходимося біля села, по-перше. А по-друге, що тут десь наші позиції. І це теж таке везіння можна назвати. На 12-й день, десь біля першої години, і ми вийшли на позиції наших бійців. Тобто 14 травня ми потрапили в шпиталь в Бахмуті, тільки там йому надали вже більш-менш кваліфіковану допомогу. А вже там операцію зробили в Дніпрі, тобто через день 16 червня. І завдячуюся тому, що організм був здоровий, можна так сказати. У своєму віці, в 49 років, він зміг протриматися 2 тижні. Яка його доля, Євген? Він зараз? Зараз повернувся в підрозділ, служить. Все гаразд, ми товаришуємо, ми стали друзями. Тільки пулю поки що не вийняли з нього. Мотивую продовжити службу. Та те, що її мотивувало прийти на неї. Мати ж, слава Богу, жила-здорова. Це по-перше. По-друге, потрібно доробити цю справу вже на кінця. А ще мотивують діти, звичайно. Це була найголовніша мотивація. Діти, які загинули, діти, які постраждали, діти, які були вивезені. Це найжорстокіше, це наймотивуюче мене до протистояння.